Знаєте, є таке прислів'я «результати не брешуть». Куди ми приплили за 30 з лишнім років нібито незалежності? До якої тотальної деградації? Викрадення української землі – це дуже глибоко продуманий, багатоплановий, поетапний злочин, який розпочався ще з розпаювання. Розпаювання було здійснено завідомо з метою створення великої кількості людей, які нібито щось отримали в свою власність, але не мають можливості його передати. Це технологія. З допомогою цієї технології 80% пайовиків включили шкурні інтереси. Зробив це Кучма з допомогою свого зятя Пінчука, і зрештою той самий Пінчук, Косюки, Бахматюки, Порошенки, Веревський і так далі, готові в якості благодійників, нещасних пайовиків, їхню власність, яка їм випадковим чином на голову впала, викупити. Влада всі кроки по обезземеленню українців робить абсолютно свідомо. Ще раз підкреслюю, це багатоплановий, поетапний, чітко продуманий злочин. За весь час, коли ми займаємось питаннями захисту рідної землі, я був одним з організаторів об'єднаного штабу захисту землі, ці всі акції протесту, які проходили, хто був, хто дивився виписку документів, зачитування заяв і так далі, той мене повинен досить добре пам'ятати. Написано документів вже дуже багато. І тут вже неодноразово прозвучало, що на жоден документ вони не зреагують. Усім залишити робочі місця. І спуститись у укриття, підвальне приміщення, на ігнорування. Увага! Повітряна тривога. Усім залишити робочі місця і спуститись у укриття, підвальне приміщення. Відповідно, ключовим є не оголошення ще якоїсь чергової вимоги. Ми вимагаємо чи ще щось. А вимога повинна бути. Припинити розпродаж України. Але ключовим є подальші наші з вами дії. Право працює тільки там, де є сила. Стаття 13-14 Конституції виписані добре, але вони не реалізовані. Тому що українці не мають сили. Тому що нами керують не українці, а вороги українців. Чи здатні ми організуватися для того, щоб їм протидіяти, це є питання тотожне тому, чи зможемо ми зберегти українську землю, чи не зможемо. Тому я в проєкті резолюції пропонував би записати наступне. Перше. Негайно припинити будь-який розпродаж української землі і надр. Говорити не тільки про землю, а й про надра. Друге. Просто сказати, що у разі, якщо влада не виконує цих вимог, конкретно президент Зеленський, ми розпочинаємо всі необхідні організаційно-правові дії для припинення обезземелення українського народу. Без будь-якого уточнення. А в подальшому, ті, хто добре розуміють, ті, хто розуміють, що таке поняття ефективності, і ті, хто хочуть працювати на результат, повинні разом зібратися і без болтології почати думати, як з ситуації тут і зараз, коли ми фактично безправні і за крок від національної катастрофи, прийти до ситуації, коли ми зможемо зберегти і землю, і надра, і передати їх наступним поколінням. Це дуже довгий шлях, і до цього шляху треба приходити розумно. Ключова перевага ворогів українців, ворогів українського народу, в тому, що вони працюють системно, глибоко продумано, підкріплені величезними фінансами, підкріплені купою агентури, провідних ЗМІ. І користуються вони, в тому числі, нашою нездатністю організуватись. Знаєте, шахрайство – це такий особливий вид злочину. Чому? Тому що крадіжка, обікрасти можна будь-кого. Розбій – це та сама крадіжка, але відкрита з використанням зброї. А шахрайство відзначається тим, що шахрай має вищий рівень інтелекту від своєї жертви. От ми повинні організуватися настільки, щоб змогти протидіяти тим шахраям, які, по суті, реалізовують прихований геноцид українського народу.